Доброго вечора, з вами Лимон, і ми у КС2. У нас щотижневий збір винагороди, тому приємного перегляду. Минулий стрім був довільно цікавий, тим, що для себе відкрив нову мапу за допомогою френда. Ну то мапа із майстерні Steam, зрозуміло, але було цікаво все одно потренуватися на ній. Та що? Будемо зараз розминатися, а потім уже летіти в катки. Не сигай. Let's roll. Оце я, коли 2 дні подряд бухав. Що то? This is our fight. It is time now, my brother. Ніфіга. Що це? Ніфіга вітер. Мощний. One mid. Maybe pit. Nice. Planted. Forward. Left 2. Fire. Low. One left, last. Left, left. Left. Yeah. Behind. Перебежал уже. Ауч. We must work together. Follow them. Grenade out. Не лазь накрывать кошак. We're on a real man. Иди туда лучше. Что? Побудь тут, поспи тут. Let's go. Let's go. Two left. Mid. Spawn. Yeah, spawn. Spawn left. Balcon.
Найс. Take A. I've planted. Ладно. Чувак тупо тащи. Move it, move it. Throw it out. Сука. Grenade. Одна попытка запрыгнуть на кровать, одна попытка запрыгнуть на мене. На обоих він зачіплявся, але не досягав повної этой цели. Поэтому він має зараз лежить на ногах. Сука. Опасно им, конечно, лежать у мене. Let's go. Let's throw the grenade. Найс. I fear no man. I'm planted. Хоч і я кіло зробив. Ну, тобто один кіл вже зробив. Чудово. This is easy. We kill them and then we go home. Smoke! Smoke! I'm throwing fire. Grenade! Grenade out! Луч. Не. My bad. Фу, бля, еле вывез. Let's make this Reyes rain. Добре. I go pit. Move! Short 2. Good stuff. Найс, бро. Hits luck. Come on, chop chop. Grenade out. Short. Лонг. Лонг. Я ж казав інфу. I don't look him. I say you. Info. Move it, son. Incendiary. Апс. Чек балкон. One mid.
My bad. Let's go. Decoy. Grenade. Right. Flash one. Behind blue. Right, right. Nice. Reload. Good job. Now we're getting stuck right in. We are out of here. Throwing fire. Добрий вечір. Доброго. Що в тебе є? Мід. Тебе погано чутно. You're right on. You're right on. Алло, алло. Алло, погано чутно тебе. Мене погано А ну, не чутно. щас. Тепер уже громче. Алло, алло, алло. Та А всё. ти, може, мене менше потихше зробив? Може. Дуже то погано чутно. Кажи, що у вас трапилося, що там є? Вчора були. Grenade out. Там мене і сьогодні це раза 3 вже виключали. Апс, є. Thanks, game, good luck. Теньке, бро. Що ти кажеш? Предупреждаю, я з прошлої суботи в КС-ку не грав, так що може не летіть вообще. А я така же хуйня. Що тут предупреждать? Ні, ну ти то понятно, в тебе ж там робота, сім'я, дом, всі діла, а в мене, блядь, трошечки іначе. Ну нічого. Ну, типа як, у мене, ну, просто отпало все желання грати тоді в КС-ку, блядь, і мене і Бодя приглашав, і багато хто приглашав, не знаю. Ні, ну ми ж з тобою потім в трені були, алло. Що? Ми ж з тобою в трені потім були, забув? Ні, я не за то, я вообще тобі кажу, після суботи. А, Ну, то есть, я з прошлої суботи до цієї суботи вообще в КС-ку не заходив. а у мене не написано ніяких регламентів, щоб ти помимо мене ще гуляв. Ні, я тобі вообще кажу, що типа. Та понятно, я понял. Отвикнуть від управління. Нічого страшного. Ці діла. До 7 дейки готов? Ага. Ага, тільки не твори хуйню таку, як в прошлий раз. А що я творив в прошлий раз? Що я коли взламував тачку поліцейську, що ти Да. її зламав. Та ми ж вже договорилися, все. Мені треба тепер саме головне, блядь, вернутися назад, бо я десь, в мене світок вирубили, я десь в той зимній доліні так і остався. Ділаємо ставки, сьогодні виключать у 12 чи не виключать у мене. Тіпун тобі на язик. Тьфу-тьфу-тьфу. Та я про себе кажу, ваші ж не виключали, бач. І Ні, в нас вчора виключили. Тому що Ні, я літало про суботу, багато. про прошлу. А, ну да. А в мене, блядь, уже так 2 суботи підряд в 12 офають. У мене тут на ножках котик лежить. А в мене Короче, он на підвіконнику. поняв это, стрім начав, а моя кіт, короче, сьогодні ж одну процедуру пережив. Так этот. Сейчас отходники лови после наркоза чи що там. Поняв? Я І понял, яку. хода шатается. Так оце сейчас начинає акклиматизироваться. І этот. Я Льохи дзвонив сьогодні, Угу. побалакав з ним. Та щось дивлюсь, не дзвони, не пише. То сам позвонив йому. Казав, завтра в гості прийде. Угу. Я, если что, Так, не пиздец, тачер, нихуя. Та я такий же самий. О, аватарка чувака знакома із серіала. Якого? А то в кепці. Побіг. А, у мене його этот не отображається. Там? Да, я його коцнув.
Він на ступеньках. Каже, що ти його накоцав. Якраз він тікав, і я його закоцав. Він же ж пригав, поняв, а я його пікати почав вистрілами. Угу. Блядь, на вулиці дивлюся, вітер таки піднявся, оце вчора і сьогодні, капець. І листя всі попадали сразу. Є така тема. Там в некоторих областях України казали вже сніг іде. Що, серйозно, вже сніг пішов? Ха-ха. Ніхуя ти даєш. А ще каже, що не гуляв. Ну не знаю, непривично поки. А, ти тут типа зробив. Слева. Він тут заникався, де я. Упав вниз. Внизу. Та пленки. Дивись ступеньки, чекни. Або ці, або справа. Справа. Перед тобою ступеньки, бачиш? Він мог знизу обойти. А, Блядь. Ебать, я чуть не обесрался нахуй. Чё так резко, чё так громко? капець, це тепер Що мои делать? ноги заблокировані, не можу этот пошевелиться. А хочется. Котик просто... Стрелок, кота, ай-яй-яй. Это, короче, була одна спроба запрыгнути, ну йому ще ж на висоті не можна бути, тому що так як його тіліпає, він може забитися. We will make them regret it. Ну да. І этот, короче, хотів на кровать запрыгнути, такий зацепився і все, дальше не катить. А оце чую, ой, ага, одвів його, щоб він воду попив. Давай, давай. А, ладно. Тут это, в самолете уже. Бодю будем звать. Та, щоб він тебе опять вивів. Мені кажеться, що це той самий тип, який заникався отут. А ні. Бля, зажав зря. Надо було ще Да, тянуть вниз. високо, високо. Ой, єбать, щось у мене пінгануло люто. І А, короче, ну конечно, блядь. У мене пінг опять тільки що був. короче, этот, запрыгнув на кровать не удалось, запрыгнув на мене, опять не смог підтягнутися. No more talking. Я такий, ну ладно, йди сюди, лежи. Так оце лежить час і не шевелиться. Не, признаки жизни є, но... Минус. Хорошо. Второй твій. Обхода, обхода, обхода. Пошли тоді на это. З нашої респи. Понял, я на плент. Activating the bomb. 3 там. Хорошо. Я на низу. До Та лестницы. йди ти нахуй, ну йобаний в рот. Він внизу теж. Стій, стій. Він все одно не вспіє, я думаю. Лестницю чекни. Сейчас ствол запалю. Лошара. Все одно не вспів. Let's go. Move. Воу. Не пінгуй, я люблю. Може через нашу респу обходить, кстати. Тут чисто. Возможно, сова подкручится. Сзади, походу. Тут чисто. I'm planting the bomb. Грену закинули снизу. Окей.
Та що за хуйня, блядь? Чш, Що Так. в мене зінети? тихо. От сука. У мене щось пінгувати почало. О, блядь, опять з мухой. This is easy. We kill them and then we go home. Сейчас флешка. I'm throwing Бля, Грена прям возле мене. Ага. Сижу внизу. Понял. Мене з калаша сняли. На ступеньках, їх там двоє. Та я їбу нахуй, я вообще не понимаю, блядь, на цій карті, що де можна Все, ходити. успокойся. Ну, подумаєш, один раунд програли, або другий. А, другий, блядь. Нічого страшного. Четвертий нахуй. В смислі? Ай, єбать. Ну вони 4-2 ведуть. Упс. Я їх обходжу справа. Він нахуй. Красава. їбать, блядь. Ще один тут же. Я подимаюсь на плент. Чув шаги. Пенчу в углу. I'm planted. На пленту. Це він смака кинув. Да. А я йому дав на ротан. Я так понял, він з этого, со скаутом був. То есть с мухой. Наверно. Потому что я думал у него М-ку подобрать, а у него тю. Throwing a Molotov. Я опять обхожу. Та ну пиздец. Бля, ти бачив? Угу. Нічого страшного, це ж розминка. Let's have at it. Угу. Я якраз тільки одну катку без тебе гаманув, так мене звання підняв. Гля, з чим я. Ну я бачу. А, то блядь. Короче, гарантировано, що ми проїбемо цей раунд. Короче, оце поки без тебе розминався, одному хед дав. Я тебе чутно, так що це пиздец. Я всадив в нього цілий магаз, блядь. Не, Да, револьвер хуйня. ні, ну проти двох, звісно. Якщо у мене до револьвера ще якась ППшка, то все чітко. Снизу. И снизу с калашом. А в мене 13 хп, я нічого. Де не знаю. самоліт? А він преждевременну стрільбу зробив, откуда він знав, що я там вийду нахуй? Ні, ти ж спочатку виліз, потім заникався і опять виліз. То я не побачив тебе. Поняв. Блядь, як хорошо, я неділю не гуляв в КС-ку, блядь, нерви були нормально. Let's go. Все хорошо, це зараз опять, сука. Grenade. Flashbang. Flashbang out. Вони снизу топають, походу. Вони обходять з правої сторони. Чуєш? Сейчас тоже их обойду. Если не заблужусь, конечно, Ага. тут снизу. Ага, плантит.
Блять, мене сняли. Там двоє. Повився. Я в рот їбав цю КС-ку нахуй. Дивіться, глядачі, і він, Сергій, кожен раз, коли зі мною грає, завжди каже, що він в рот їбав цю КС-ку і все одно грає. Move it, son. Та це помойка їбана, блядь, а не ігра нахуй. Вот так сделаю даже. Що там за шум на фоні? Я граю чисто із-за того, що ти граєш, Бодя грає і так далі. Там. Другі грають. І зовуть мене. Так би хуй би не грав. Ні, вернули б CSGO, базару 0. Чо CS2, я не пойму. Сука. Що, є перша часть? Ну дивися, чого два, тому що вони на другий двигун пересадили. То був Source 1, їхній движок, а це тепер нельзя Source було 2. ставити просто... Чого нельзя було просто ставити CSGO і, блядь, зробити нахуй CS2 і хай в неї грає хто хоче. Я б грав би в CSGO. Ти не поняв, в чому тут підвищення? В тому, що вони на більш Вили з гри новий, парашу. на більш новий движок перейшли, поняв? Який движок, блядь, сука, ти тут попасти не можеш з 10 патронів в голову, блядь. А тобі з одної тики дають. Вони ж зробили більш реалістично, типу як. Кого реалістично, блядь? Кого нахуй? З калаша хоч якось можна в реальній житті попасти, а тут вообще, блядь, нереально. Тут реалізмом далеко вообще не. А тепер представь, якщо б реальні чуваки задроти КСки вийшли з калашом на передок, і якби вони з присідом постійно, ну то есть, стоя стріляєш, і потім присідаєш, і так постійно, да? Ага. Ой, блядь. Все, пройобана катка, базарю. Та похер, розминайся. Ну я просто на цій карті не вмію грати. Та понятно. Я тобі сразу кажу, що ми проїбемо на ній. Котик, може ти очки закриєш, а то мені кажеться, що ти здох. Каже, ти нахуй, мене яйця відрізали. А він, наверное, так і думає. Я до сих пор помню, ми його тільки занесли отчепили поводок і в клетку, він так мявчать почав. Ну ёбаный в рот. Что происходит? А що там? Криса АФКшна стояла, ждала просто. Зрозумів. Типа АФКшна. Да, до семендейки я готовий. Я сьогодні купив йогурт, печенюк до нього. А я тут недавно траванувся. Одним старим тортом домашнім. А я прошлий раз обосрався, блядь, коли змішав газіровку, після того, як з'їв йогурта з печенням, блядь. Єбать ти, конечно, Так фрешмен. пить захотілося, поняв, я, блядь, думаю, щас газіровочки поп'ю. Попив нахуй, потім, блядь, побіг. Газировку устроить в другом месте. Так, я побежал. Чуєш? Хулі тут стиралка лежить, блядь, орки ще не забрали? Тихо. М. То мені отработало, я так і не понял откуда. Походу чувака бустанули до стеночка. Справа. Так я сдох, алё. Что ты метку вставляешь? Виходи. Ще там же в Єлі тунелі. попав, нахуй. Де вода? Там сидить. А скільки ти йому наніс? 19 це одне попадання. Ну сорян. Не здорово, бо зараз би може і затащили. Together we can do it. Так, а шо? Throwing flashbang. Вони на шарту. В тунелі двоє. Ні, не двоє. Один. Один має тут.
Добий. Він на пленту, справа. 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 Уже ушов оттуда, алло. Він шорт. Смок кинув. Як возле бочек. Я бачив його ногу тільки що. Що за хуйня? Ну, блядь, це піздець ще так. Я йому кидаю бан сразу. Він мене не бачив і вибіг, блядь, дав голову, як будто би, ну... Костяна. ВХшер йобаний, блядь. No more talking. Now we fight. Їбав, я лучше, блядь, що возьму. З його. Флешка не моя була. Сука. Мене сняли. Лево. А, понял. Там двое. Лютий піздець. Ничего страшного. Я направо. То есть налево. Окей. Я с этим, с мухой Move it. попробую пробить щось. Flashbang out. Flashbang. Топають уїбани. У тебе там. Пока не бачу. Да, там прямо. Ну, він справа був. Сука, бордюр ебаный. Тут, а? Чекай слева. Він на спавні. Чого ти так думаєш? Бомбата там. Хм. Блять. Це. Проеб. Та хай у тебе, в мене є бабка на калашу. Окей. Да, була б бомба, можна було б ще що-то Go, go, go. подразнить. Throwing flashbang. Вони в этому, в воде, в воде. Один в воде точно. Сука, не добив. Там ще походу алапер є. Та пізда мені. Пізда вообще, щас в суху просрем. Не просрем суху, не парся. Ух, все-таки напіхав йому. Бочки алапав, лучше вибігати, а не на шифті. Подожди, я щас почую із-за контролю. А, бачив голова. Не надо. Іди за ящик, пік, плент. Зараз простріл, походу, буде, да? Перезарядись. Не надо. Ти бачив, він на этому спригнув в воду справа. Красавчик. Нахуй пішов, уйобок, блядь. А ты нахуй. слухай, Серия, а ты сразу это опечалился, а ты двоим ротантом. Ты шо? А, блядь, 4-1 со счетом, да. Фух. Ну і одного твого недобитка забрав. This is easy. We kill them and then we go home. Главное, что забрал. Блядь. Ебать ты молодец. Flashbang out.
прямо я буду контролювати. Ай-яй-яй-яй, слева. Цепанув. Нежданчик. Дивись, він в... Да, справа. Ну, Ей, ну красав. от як він, сука... Подожди, Це пиздец. подожди. Ти старався, Кидай. красавчик. Кидай йому жалобу, кидай йому жалобу. Якому? Тут Цьому? реально, блядь, нечиста хуйня, да, цьому білорусу чи хто він там. Ні, це не білорус, це... Да ну, він просто таймінг поймав. Та ніхуя, він, блядь, двічі такий таймінг ловив, в нього ВХ, я тобі відвічаю. Він тоді, блядь, вибіг нахуй, хоча він не знав, що я там в тунелі буду, блядь. Throwing a flashbang. Ти диви, мразь. Да, там. Блядь. Хорош. Да, От диви, таймінг, блядь. Та хуй там. ну окей. Блядь, сука, сквозь стіни бачу нахуй, де ти і виходить, блядь. Чого я думаю таймінг? Так, кошак не падать. Кошак не падать. Так, если хочешь перевернуться, давай пизды на низ лучше. Залазь. Сука, знаками вопроса, уёбок, блядь. Залазь. Опа. Тому що, думаю, не, кошак вроде бы ж не должен упасти. Вот. Таймінг, блядь. Свобода ногам. Та іди ти нахуй, Та що, блядь, ти ж- We rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Юль, дивись, якщо що за ним. Ти ж та в комнаті, як будеш виходь, кажи. Башка шорт. Не, монстр. Чисто. Шорт чий, чекай. Чекаю, чекаю. Оба шорт. О, даже не успел отойти. Ты сможешь. Да хуй там. Я верю в тебя. Почти. Ще. Красава. А За ти, хуй, сос. Терри, а ти казав, ти можеш. От ти й зможеш. Та не зглазь, не зглазь. Просто не зглазь. А ти ще кажеш в суху. Котик, ти ж упадеш, ёлки-палки, ляж нормально. Може ти його на кроватку положиш? Короче, я так поняв, в нього анемія, да? Руки, ноги не ходять. Як Не, п'яний. він так ходить, але у нього воно, понімаєш, заторможено. Він. Ну, як ти, з-под наркоза як виходиш, поняв? Монстр. Я почув. Та ну як він, сука, попав? Я в нього, блядь, висадив півовою нахуй. Та твою мать, їх двоє, сука. Я пока вийшов. Я ж, понімаєш, я ж котика не брошу. Та я поняв. Этот Пиво котик больно был замкнется. из тех. Два уєбана там на цьому. Второй забирай, твій. Второй твій. Він у воді. Де він? Монстр. Заходить флешка. Уже слева. Ниже бери. Поняв. Перезарядився. Я не понимаю, просто, блядь. Ну я тебе отвечаю, це, сука, читак єбаний нахуй. Що, готов КММ? Та ніхуя я не готов. Реально роздражається КС. Удалить її нахуй, освободить пам'ять, попродавати ту всю хуйню, так купити щось собі нормальне із ігор. Щас, подожди, я вернусь щас.
Все, я собі теж тілогрейку на ноги поклав. І що він в тебе на ногах лежить? Ага. Я вирішив його на стол положити, бо на ногах він тіліпається. Я його розбудив. І мені удобно, і котику удобно. А мені тепло. Не, ну мені тут в комнаті і так жарко, у нас тут душман страшний. Поки, конечно, світ не вирубили вчора. Мені прохладненько. Все, тобі удобно? Нічого. Врач казав 2-3 дня і оклімається. Потім такі, а де мої бубенчики, хазяїн? Угу. Нам ще треба було слідити, щоб він їх не лиськав. А все походу. Ні. Хочеш спригнуть, кошак? Не рискуй. Ладно, свось. Let's do this thing. Дивись за ним. Я його спустив вниз. Ай. Мінус. І я теж мінус, ну я накоцав. Ні-ні-ні, справа, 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 справа. Ні, не там, не там. Тихо. Ти не туди пішов. Та він на плант уже заходить. Бачив. І він тебе бачив. Забайте, типа, що ти сібався. Вертайся на шифті назад. У мене раз таке срабатувало. Оба. Ти його забайтив. Батя снайпер, конечно. Та-да. А головне, що забрав. Він бачив, він не ожидав, що ти типа, там будеш. Ну, дякую за совет. А что, все, дела отменяются? Куда? Накрывать? Уже живая. There you go. Може він хоче лежать там? Да, він на кровать заліз. Правда, якщо він не слізе, він бахнеться оттуда. Може подушки постелить. Это. Let's make this right as rain. Стіни із подушок. Щоб він не вийшов Шорт. туди. Ай, тільки вийти і він. Ти по ньому коцаєш. Він на шарту вже на пленту. Іди на плент. Та їх же ж двоє. Оце отак ти мене будеш водити, коли я буду дуже п'яний. Throwing flashbang. Flashbang out. Яма. Ой, не яма. Мгм, Блять! понял. Сібавсь, да, там буде. Біжить, біжить, біжить. Ай, блядь, ти проїбав момент, лютий пиздец. Єбать, що ти делаешь? Я в ахуї. І 2 рази так смачно мог його забрати. Пиздец нам тепер, блядь, він залапай. Нічого страшного. Та мені вони щас нас їбать начнуть. Та ладно, що ти. Хіба привикать. Так я заходжу сюди розслаблятися, а не цей. Він був ахує. Я свою лапу вернув. Угу. Stuck right into Не, не ждав, не що без ми- твоєї помощі. Двох з одної сторони вийдемо. Так, я смог на балкон. Шорт хаєшками закидаю. This is it. Laying down smoke.
Є шорт один. Сука. Тебе слева сейчас. Та що це нахуй, я не понимаю, блядь. Я в шоке, конечно. Я тоже. Земки не забрать, позорище нахуй. We are out of here. Throwing smoke. Флешку до тебе. Throwing fire. Може балкон. Контроль Чистий балкон. пока що. Я на балконі. Есть догадки, конечно. Сука, засів с бомбой на этому в углу. Вот, справа там, туда. да. Справа, в углу. Блядь, кажу на пленту, ти кажеш да. Я ж тебе говорю, нет. Плен... Не, подожди, на пленту? Вообще, блядь, не поняв, де він в углу сидить. Тут же ж углів багато. Хорошо, будь добр, чекай карту просто. Remember, this is Так проще Мені на буде. карті вообще ніхуя не shoot понятно. everything that moves. Grenade out. Давай, ловочкой. Хорошо. You're a champion. Плече лежить. Throwing grenade. Throwing fire. Throwing flashbang. Smoke. Зараз Throwing виходить. flashbang. Throwing a Блядь, просто grenade. заебись. Понял, да? Еще один. Там же. Красава. Братан, тобі удобно? Мені да, заебись. Морточку заховав і лежить. Чуєш, а ти в мене хоч не кастрирований, не? Заблокировано. Tear 'em up, boys. Може реально подушки на пол класти. Блін. У нас подушок тільки двоє. Here we go. Одеяло Як сюди, туалет. подушки туди. Пригни. Нічого з ним не буде. Яма. Ну він ж не один. На пленту один. Ну ловочки я його там натикав трохи. Да-да. Два вистріла, що я... Труп. Ні, мій, той, що в ямі ловочки був. Блять, я гулять розучився нахуй. Я м'ясо, короче. Де вторе м'ясо? В библиотеке засел. Тихо. Я байтить буду. Красава. А я думал на нож его взять. Тоже з мухою. Ти б сказав би, я б просто Та пікав би надо його. було тобі, щоб ти бомбу просто взяв изначально. Тоді б получилось. Просто я йому тоді молять, поняв, ебать ти молодець. Та знаю. Право у тебе. Ой, бля! Ззаді. Ззаді. Да-да, ззаді. Справа, а не ззаді. Назад. Якщо б ззаді, якраз я правильно йшов на плент. Let's go. Мені кажется, чел на библиотеке. Минус. Я на балконі.
На пленту. Та дубей, блядь, сука, що за хуйня з моїм калашом? Що за хуйня з моїм моїм? Ти що, вбили його? Це пізда, я, блядь, по ньому попадав і не попадав одновременно. Не, ну ти хоча б його отлік, я його смог накоцать. Лежи, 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 котик, лежи, отдыхай. Либо його прийти сейчас вниз. Блять. Иди падай сюда. Красава. Ты сделал с него шашлык. Я чую, аж смаженим запахом. Як же ж, если б не больна нога, вообще заебись було б. А що з ногою? Та я ж хіможогі зробив собі. А, це ж ти казав, да. О, все. Що, прям сильно зробив? Та нормально. Третій тиждень схода. А що це було нахуй? Шашлик нахуй. Гля, два уголька лежить. Ай, бля, я в ахуї. Чуєш, так ми ще й виграємо цю катку, блядь. Благодаря кому? Чуєш? Та хуй я знаю. Отож. Благодаря інтуїції. Мінус. Хорошо. Мінус 2. Ну, в принципі, можна і в ММ тепер. Я Ну вроді да. розігрівся чітко. Ну я плюс-мінус. Чого ти мурликаєш? От уже і третій левел апнули. Тобі удобно? Удобно, да? Я ж вийшов, якщо що. А, ти вийшов? Кажи, які мапи врубать. Міраж, Даст, можна Вертіго, Італі. А, Італі включено. Та і Інферно можна теж включити. Це ж мені теж треба буде левел повишати. А, так мені недовго осталось, мені там взагалі чуть-чуть. Може, то з минулого разу? Ну да, в мене тут 900 цих осталось. 900 очков. Та, мабуть, ти тоді не добив, да? Коли тоді? В суботу? Да. Та ні, я ще ж після того грав. Так ти ж казав, що ти не гуляв. Ні, в суботу після того я ще грав. М. Ну, після того, як ти вийшов, я ще вечором тоді з пациком поіграв і все. М. Throwing flashbang. We must win. Хотім. Руки. I'll be. Ти go mid, блядь, ти що, їбану? Okay, no B, no, everybody no go B. Я лучше на банан піду, блядь. На бананчий. Банан, ван. Run. Green go plant. Окей, чек. Лібрі. Yes, just check. Чек мід ван. Slovakia. Банана тут. Хорош. Бач, 4 чела. Захуяров. Яйко.
Не з калашом. Хоча, в принципі, я похуй з калашом піду. У мене котяра це як любить спать, так любить носа хавати десь. Понимаю. Ніхуя. Smoke. Нашого читака подкинули. Mid one. Grenade. I'm throwing a flashbang. Апси one. Що ви, кстати, тоді в 7 Day? Щось нове роздобули, ні? Бо я ж тоді проїбався на 2 часа. Не помню я. Може там би помішалку зробили, ні? Ні. Понял. Green, go plant. Zone ici cocotte, vie bunny, Where? I'm a truck. Ей, Fuck you, green. Activating the bomb. You be dead. You'll cry like babies before you die. Я еко. а я лапу якраз взяв. Карпу. Please drop. Так в тебе є МПшка. А, окей. Тож моя. Їбать. We kill them all. Ні, какашка. Какашка Ні. МП9. Не, я МПшку типу подобрав в прошлом раунді. Та блядь. І зараз як дропав этот авапу. I'm throwing fire. Ну, блядь, чел злякав мене. Green. Throwing a flashbang. Найс флеш. I'm planting. Green, he's there. Shoot. Good. Бібліотека. Емочка, сюда. Плив. Let's go. I'm throwing a grenade. Красава. Throwing fire. Да. I'm throwing a grenade. Throwing fire. А плента. На А. Та похуй він один остався. Flashbang. В ямі сидить.
Уверений? Ну як? Підтвердив інфу? Ну да. Кому калаша? За ось цим побігаю. Ти глянь, у нас вся паті. Кроме Thank Калашника. Мгм. Один танк Ілі розліпем, ілі здохнем. і дамагери. Блять, короче, купив ЛФД першу і другу часть по скидці, прикинь. Угу. 32 гривень. Бать, молодці. Бачите, це Молодці, двойний звук одного, ну, типа в одне время вистріла. Охуєнний так. Ну, типа, коли Авапа в одне время вистрілює в одного і в другого, типа. Да, ну тільки коли вони як лохи друг друга стоплять і їх обоїх винесли, це якийсь дуже кайф. Shut the fuck up. Shut the door. Красава. Какашка сюда, блядь. Лапа, райт, ласт. Kill him. Я їбав. Де? Справа. Хіл робот. Найс. Можна було гранатою вбити. Слава Ну, типа в голову. Що він сказав? Fuck you, Blue. Слава Fuck you. Fuck you, man. Жалоба сходу. Слава русский, слава русский. Нахуй пішов, блядь, уйобок, сука. F1. Блядь, підорок друг, походу, у нього там. Next. Вони походу на Push B. Флеш, Purple. Біжить, біжить, біжить. Нет, у нас. Наверху. Бля, пізно сказав. А я ж замітив, коли здох уже. Last, maybe банан. Чек банан. Що за музика? Ти це теж чуєш? Да. Що це за хуйня? Ладно. Мішка. Ще ж там. Тобі удобно, не? Мішань. Тань бібліотеки. Все, ми, короче, з Мішкою поділили кресло на двоїх. Не жме, не прижимаю тебе, ні? Нормально, тобі тепло. Ебать, надо было флешку. Да. Я там за доской. Угу. Банан вану. МК. Опорники нахуй. Обезьяна вбила. Пошли отсюда. Там МП шире.
Check right up. Слева вверху. Там двоє, короче, бомба в тебе. Один там, де ящики, слева наверху, а один по центру. Да-да-да, там. Підарас. А знаєш, як він тебе вбив? Він сидів знизу возле пікселя. Та я бачив вже ж його, я ж побачив. Go right. Він може тут щас чекати. One banana, one this. Хм. Maybe right? Yeah, right. Що, дебіл? Knife. Банан. Банан. Yeah, Блядь, хорош! nice. Ой, хорош, хорош, job, man. хорош. Ну тут базару нема, Респект. блядь, тіпуля от'їбав, так от'їбав. Надо ему похвалу кинуть. Лидерство. То хто такий був? Первый у нас. Про пнет, понял. Ага. Ой, блядь, куда нахуй? Я думаю, надо нас ходить, да? Один на миду. А, вони всі на Б походу. Бананяться. Мене чуть не сняли. Там двоє на банані. Orange, go away, go away. Two банан. Orange plant. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. У мене. Ну, красавчик, что сказать. Начинаю розігруватися вроді би. Чо, блядь? Сам свого? Репорт, кік, пранк. Чо, блядь? This is what we Ну, типу, що може на нього репорти кидають по поводу того, що він читав. Пранкануть. Пранк пише, бачиш. Сука. Мгм. Давай, здохни, уйобок, блядь. Take pistol. Mid. Репорт. Yeah, right one. Pistol. Nice. Maybe second mid. Yeah, канал. Check канал. Yeah. What the fuck? Долбоёб, сука. Вікна. Check. Don't push. F1. Сука, чого не хочуть кікати його? Що він пише? Та, Я хоч він і нуб, но він його друг. Понял. Значить і первому кину жалобу. Так первому ти вже похвалу кинув. І жалобу кину за те, що вони, блядь, за Росію нахуй уйоб. Така оранжевий нічого не казав. Ну так він же ж його друг. І що, тепер його теж вместе косить? Ну, наверно, да. Пропаганда ебана, сука. У них там яка-то, блядь. Іди на плань бомбу. А, чисто.
А, ще і моя бомба вообще заебись. Давай, давай, давай. Крий. Блядь, то ти. А все я чекаю. Пішли за мною на банан запушим. Ну погнали. Давай без флешек пока що. Хорошо, я смока кину туди. Йоп, твою мать, куди я викинув смок? Грена? Сука, там двоє. Один справа, один за... Да. Слева. Отходь. Він слева. Ти сам. Ти сам. Топ. Ага, плент-то хуй знаде. Пачка на міду, ти ласт. На псах. Лапс, це Це на А. Возле А. Хата. Время. Та я щас солью, походу. Може ти через А зайдеш, Топав, топав, топав. то ти топав. Ні-ні-ні. Пачка на міду. Він на псах. Балкон, возможно. Красава. Good job. Ба, не слим ніхуя. Ну, блядь, мені повезло, що він був коцаний, може так би і проїбав. Я ж кажу, я із-за того, що я цілу неділю не грав, мене якось руки і то лі атрофірувались, то лі хуй його знає, з реакції щось не то стало. Там двоє. Ту банан. Go away, go away. Ту банан. Долбоёб. Ну, не зря ще на обезьяна. Руска, блядь. Ебать, а це вообще вплотну стояв. Просто ждав. Балкон. На балконі наш. Мені не видно було. Плань, плань, плань. Help me, orange. Go away, go away, go away. Да, б'ємо сюди, то і все. Сейчас, походу, буде зверху. Алікса, так зарядка ти. Ти зря ходиш в прицелі, так же ж потім ворочаться хуже. Балкон, балкон. Хорошо. We are the best. Remove any doubts in your head. It's us or them. А, то не обезьяна. Руска. Чув, блин, попутав. То Бродкіну той. Угу. Перший, да? Той, що перший знизу. Я понял, понял. Не, ну тут я просто обезьяна и обезьяна синя. А, там і то ще обезьяна. Орку обезьяна, блядь. Флеш банан. Я твою О, мать. 22 хп.
Не вилазь, прострілом буде. На 22 хп мені тика і все. Я віддихаю. На спавні. Maybe. Maybe. Эйс ебет просто. Кто? Эйс ебет. Ебать, де він нахуй? Поисках нема нахуй. В канале засел походу. Ні, в канаві я був. На спавні. А як ви його проїбали? Ну не я ж проебал його. Він біг на балкон, поняв. Його походу він смоки сидів. Поки кипіш був. Кстати, maybe. Може бути. Не я ж смок кидав. Я його почув, як він біг. О, ми з обізяною йдемо в рові, тільки він на 4 помощі більше в'їбав. Тобто на 2 помощі більше в'їбав. Флеш мід. Shift monkey. Отлично вообще. Кстати, один вообще, да, мені це ж понравилось, блядь. Так, чисто так. Дали. Отряд защекунчиков. Є, сюди нахуй. О, серебро дали. Третє. Так, що ж нам там зараз дадуть, інтересно? А, ти левел апнувся. Крамниця, ага. М. Штриховані піски бізон. Хуйня. Кейс кіловат візьму і графіті візьму. Сюди. Ох, ніхуя себе, Льоха в сеті. Да ладно. Ага, тільки не на місці. А тепер він в мережі. Ніхуя себе, він що, собі комп собрав? Вряд ли. А ну сейчас відкрити і спорядити. Оп. Мишаня, тобі там удобно спати? Прикинь, збоку між мною і креслом, ну, бельцом кресля заліз туди і лежить зараз. Да, не пизданеться. Та ні, тут же ж цей. Тут же ж, короче, я халат застелив свій банний цей, щоб тепліше було по ньому. І він, в принципі, йому не дасть пиздануться. Він це спить щось. Йому, короче, сниться, і він це починає дергатися там, як це, знаєш, як судороги. Угу. А мені щекотно, бо він лапою буває дригає. О. Дастік. Dalle, ja. Ай, Hello, team. Hello. ауч. Good luck. Hello. Go short.
Go, Go Go short. short. full, fast. Пішли за мною на лонг. Вони хай на шорт ідуть, а ми на лонг зайдемо. Да ну. Чё? Може тоже на Ходять шорт? всі пачки. Не, ну я любитель на шорт просто ходить. Поїсть. Почек. Сука. Сети, ту сети. 10 хп. Мало HP. Беги, не останавливайся. Ну ладно, там ще один на сети. А, ігрове. Ніхуя роз'єб. Оранжевий дав. Як з мінігана зажав, блядь. Да він так закликав, конечно. Що там, наверное, Ладно, що мишка пацан. супер быстро. Видно, що пацан речить любить. Ага, а як же эти чи команди, блядь? Спортивні. Що, тепер ідеш за мною на лонг? Угу. Let's go, let's go. Throwing a flashbang. Да, полубоком я ще ніколи не грав. Ніхуя, діглмен. Go, go, go. Watchman Deagle. City. Сіті тут. Drop lunch. Шорт, походу. Да, шорт. Сука! Там справа. Серый справа. Та їбать. Don't be easy, guys. Don't be easy. Понял. لك انا قاعد عم بزرع حمولي يزيد عنا Я його тупо не замітив, цього чувака. На карті. Я на шорт зачеканий Там був. учу ці кодиків, блядь. Блядь, сделай яко, ебаю рот. Flash long. Move, come on, smoke. Флешку. Ай, блядь. Да еб твою мать. Що такое, ну? طب وين Ти طلعت؟ це бачив, блядь? Ти мурличиш, та мордочка моя. Ах ти. Мішай. Сіті. Шорт. يلا طيب اسرع منك يا زلمه، اسرع من كبستك. Єбать. Вигорають. غدرك والله. Що вони балакають? Та якщо б я розумів. Ні, ти просто кажеш, угорають. Ну, типу, коли чел здох, Скорпіон такий просвистів. Будто ото падає з висоти ото в мультиках. كنت ما في اشطر منك بالفوتو يا اللي Так, я тобі флешку накинув. ايفل. او ماي جاد. Заїбісь. Предупрежденно було. А, друга чия? Не моя. Бачив? Лоу. Ага. Слева в сети есть один. Я ж інфу вроде би давав. Та, блядь, я не цей, не ожидав, що він так швидко вибіжить. Сети One.
Смок кинув, все, пробігай. What the fuck, Green? В ногу, сука, я ему попасть должен был. Грин долбоёб, сука. А бабку возьми, ты конченый уебок. Maybe short AVP. Reinhardt B. Short. خلاص روح انطر بالبيت. Ёб твою мать. حمار يلا بقى ايدي. Шаня, я понимаю, что тебе там дуже удобно, так... Мне не особо удобно. Давай, вылазь. Опа. Ты не мордочка моя. Все, сиди. Лягай. Вот так. Туру отодвинем. Заебись. No fucking info, oh my god. Low AVP middle. City. Я ебу. مين مرمي هير 46 مكتوب. Да, я вообще жесть хуёво играть начал. 120. Килов тільки набив. Пиздец. Ты живый хоть, котик? Что такое, Вапер, я тебе что, кровушку дал? Месячными брызгал? Там это, танул. Шорт. Там со скаутом на шорту. Не, у него вапа. Я говорю, нахуй. Шорт лоу HP. One mid, one short. Short, AVP. Юля, мені холодно. Каже, йди грій мене, да? Мгм. Щось. О. Сейчас сзади снимет из боксов. Или сети. One more camper, oh my god. Там ще й на понту хтось засів. Go rush B, don't stop. Go rush B, сука. Don't stop. Нахуй йди, блядь. Нахуй, блядь, дед. Go rush B. Go rush B, сука. Іди раш, блядь. Тобі надо, ти раш. Don't stop. Move. Oh
ماي جاد لك Найс, раш. وجهي يا زلمه. Так, а ну-ка. Внизу. Шорт. EVP. Кемпер. شرب مان شرب. Shell up you. You die. Nice push. إيه، شفتك هيتك معك يا زلمه. دمه 8 كان. Now is the time. На міду Авапа. Предупредив. وين هالبومب؟ Та що ж ти не Откуда? здихаємий? На міду Авапа, блядь. Поняв, я з СГшки їбашу по ньому, а воно тютю. Короче, на нікого не було, крім того, що на міду Авапір, блядь. А тепер там вони підтягнулись. А опять на міду Авапір так і стоїть. Зелений тільки що мені показав це. Бать. Ебать він лох. Півобойми, блядь, в лестницю всадив. Throwing a flashbang. Ще ті двоє. Зараз йому з шарта зайдуть. نيك خلاص. Ха-ха-ха-ха. Що це було нахуй? Ну це типа, то знаєш, грустний тромбон називається. То. يا funny. Не чув такого, ні? Та нахуй ви мені цей, блядь, калькулятор цей даєте? I'm throwing a flashbang. Flashbang. جو. حبيب. انت واقف بوشهم وين بدهم يروحوا؟ لك حبيبي فين يمشوا انا فاتحين طريق. Задрачив насмерть. А вапера. Має VP. لو اتش بي. Та якого хуя? Там двоє. Ну і як? Якщо я даже не шумів ніхуя. Ти ж спригнув, вони, наверное, почули. Откуда, если я ровно шел? جو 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 بيت جو بيت. اجا واحد لونج منهم. لونج لونج. خليك انت بالبيت، خليك العب له اياها اللي هونيك. Ну от, لا це той самий чувак. Я тебе говорю. Кидай йому это. ПЗ оцього, то що вбив Ice Water, Lemon. Він, типу, сквозь стіни Репорт. бачить. I will report your mother. Who said report? Репорт дасть. Скажи їм, хай теж репорт кидають. Maybe Ice Lemon, чи так. Shut the fuck up. We killed them No. and then Fuck you.
Сука. Він може думав, що ти сказав shut up, а не чи так. Ну твою мать, я тебе говорю. لا Throw the flashbang. На нахуй. شو عم تعمل بومب معك؟ لكن لحالي يعني خلاص. Що за долбойоби нам попалися, я не пойму. عم تخرب البوم؟ А вапа нахуя, блядь, лежить под ногами. Так, там двое. Я буду рожать, если надо бьется. Ну ладно. 9-1 викупаєш? Алло. Алло. Чого мовчав? Та я не чув із-за цих долбойобів, що вони будуть. Кажу 9-1 викупаєш? Ага. Пройоб. Чистої води. Чого, блядь? Як ти думаєш, що це? Ну і чи ти. А їм. Так, хаєшка прилетіла з ланга. Яма. Угу, красава. Мінус яма. Info. Maybe City. Шорт. Я лоу. Я вбив чи така. Ну нарешті, блядь. Плейс дроп АВП. Угу, чай ти і дропне. Ну не. Ха-ха. Ти і дропнув кого, блядь, а не лапу. Come on, let's go. Галек, знаешь нормально, пожалуйста. Все, ось я лапа. Сильное заявление. Мид захода. Лоу. One low mid. Захода. 3, 2. Я ебал. Придется тебе одному вывозить. Сейчас зеленый сольется нахуй. Там авапер возле ящиков. Точнее за ящиком. Ага, окей. Походу шорт і сіті. Це так, я думаю. Це не точно. Тихо. Сіті. Шорт. Отлично, зеленый сработал. Дивись, може ще буде шорт. Пока наш плентер. А може бути і лонг. Лонг, серый, лонг. Все, отлично. You will all die. Що, блядь? Let's move out. Чуєш, Юль, він живий? А ти з відкритими глазами спить вообще, як ти стрьомно. Подивись в телегі фотки, як у мене кіт спить. Я сейчас не могу, телефон не рядом.
Ебать, у него за счет авапы, о, кажу, за счет авапы, за счет халата, короче, жопа с кресла звисає. Понятно. Так, не царапайся. Та, блядь, двоє на міду. Шорт, 2. Ты все? Ладно. Отлетел. Это фак оранж. You idiot. Дрочмастер. Это Тина Б поебашил и все. Ебать, нахуя він с 5-7 не зажимає, если, блядь, в нього розброс, як у калаша, блядь, если з нього зажимає. Orange, you idiot. You. You долбоёб. Вы как в детском садике друг друга обзываете. Remember, Ну да. this is bandit country. Shoot everything that moves. Так, суицид пока что чистый. Походу ланга буде, чуєш? Тихо, держи, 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 я сейчас в спину зайду. Мені смок кинули. Даблдор. Яма, яма, яма. Сука. Шорт one. На шорту, сука. Fuck you. Тобі сраку чуть не спалили. Не знаю. Если ты вытащишь, я буду в ахуе. Нихуя в тебе там кошак примостився. Мгм. Ну ти старався. 7 хп У осталось. вас тут у вас обоих по 3 кіла, чу. долбоёб. По 3 кіла у вас обоих. От Тьому їбався об стула. Ну що в нього 3, що в тебе 3. А, У мене 14. ти не поняв, я имел в виду этот. Осталось. За раунд. Ну да. Но він третій тебе посчитав. А ти уже 3 набив. Нахуй пошли, блядь. Шліпони. Бомба, у мене бокс. Бомбокс. Щас. Кари VP. Харчо. На пленту? На спавні чи що? Да, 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 там, короче, у них. Все, Бачу. Бать, ти царапаєшся, Мішка, що таке? Пить і ногті загоражує, поняв. Ні, вони на Б попадуть. Збій, збій. Збій, збій. Або шорт. Шорт. Що ж таке? Сука. А як ти його не побачив вже? Та я поки вийшов, чуєш? Угу. Да, примостився і знаєш, і мені тепло, і йому не холодно. Чого він гірниче? Може він тебе недолюблює? Перестав мовчати, точніше речать. Ну все, успокойся. Йому зараз кайф А. спить так прикольно. Ще й мурличе. Лапу Ложи висунув. його так, як йому удобно. Ну все. Межин теж сам ліг, як треба. А тепер слухаю. Чуєш прикол? М. Сьогодні, короче, це ж Станюха Костюковий переписувався. Скинув фото, як він на мені лежить.
Угу. Вона така побачила ці труси, що зараз у мене каже, прикольні труси. Я кажу, до Нового года готовлюсь. Поняв. Їбать, ви що, серйозно, блін? Блін, нахуй, В Тьомки. замучу їх. А вони всі на Б. Базарі. Пізду. Я походу буде лізти до мене. Пауски. Та хай ходить. Ага, взять перегруз нахуй. Ну да. Він ще корму просить. А чо ти вийшов? По привичці. 2 минути сидів, а тепер по привичці вийшов. Я думав, ти вийшов. Це таке. А що там, тобі до хіра ще осталося уровня? А? 1500. Ого. Ну, Це треба 2 побіди як мінімум, а може навіть 3. можливо. До мене хочеш. Ого, він мявкає, аж сюди чутно. Єба, він тут кайфує нахуй. Що ти речиш? Покойся, котик. Ну йди побігай. Опять це ферна. Може йому больно? Чуєш? У мене вопрос, а зачем ви його кастрирували? Це ж кіт. О, він пить хотів. Може корму просить. Оп! Бідний котик. Тукнувся, запригнуть до мене хотів. Все, лягай. Кажу, кастрирували зачем? Ну, вообще, потому що ми його в городі ж, типу, живемо, поняв? Ми його гулять не відпускаємо. Це по-перше. По-друге, типу, Щоб боліть не менше бісився. буде. Да, щоб не бісився. Щоб менше болів. Ну да, особенно по весні начнеться пиздец. Тим більше в нас же ж кімната буде мітити територію. По кімнаті, блін. Ну, воно нахуй не надо. Тим більше рекомендували, типу, змалку це робити. А ну. Може він у мене хоче сидіти. Ну хай сидить. Ну ти щас бачив, як він лежав і тіліпався. Больно йому щас. Після операції. Ну, лежить тоді не падає. Видно було, що він до мене хоче запригнути. Ну як видно було. Він прям запригнув, стукнувся об стол, я такий і поймав його, щоб він не впав на спину. Що Андрюха ще не писав тобі? Я не писав. Нічого, все одно захоче, здибаємося в этому сендейки. Правда, останнім часом в мене время з дипломом поджимає ще дужче і дужче. Ізморал повний, я тобі говорю, так що не факт, що, возможно, следующу суботу може і не буде. Нічого. Ну, предупреждаєш, якщо що, щоб я там знав. На що розчитувати, на що не розчитувати. Но це касається іменно 7-дейки. Тому що, ну, КС-ка потерпіть не може, бо вона кожен тиждень обновляється. А 7-дейка потерпіть може. Ти щас впадеш.
Кінь состава съебаться. Ладно. За хуйня я за стінкою був, алло, блядь. А що ти? У нас тут салюти. У Ніхуя. нас теж получилось недавно. Юля, открой окно. А. Блін, злякався я. Я думав, це з закритим окном такі звуки. Ёбок, блядь. Батя на стрьом взявся. А попереджаю, можу пропасти. Бо вчора після таких салютів було не дуже весело. Я так само аналогічно можу пропасти. Та їбать, що за читакина? Диви, він вибіг сразу з трефом. FPS плюс 1000, понял? Hello, team. Ай, hello. Guten Morgen. шорт. Я лом. Мені кажется, всі катки нас теж от'їбуть. Можна сразу виходить. Один шорт. Я базарю тут читаки есть. Потому что він не встиг вийти, сразу дає в голову. Сразу їм всім жалоби нахуй. Щось ти з першого раунда судиш. А потому що ще на розминці було понятно, що за хуйня. Надо буде следующую катку отменить даст, щоб піти на мираж. Don't go. Сіті есть. Сука. Даблдор. Я ебал. Как я ж... Шерри, ти бачив? Ти бачив, я, блядь, телефон взяв в руки. Can you speak English, please? Ну що, судить будем? Чи не будем? Покажеш. В плані. Ну в плані, блядь, цих підерів. Пока що... Нет. Я думаю, що там. Короче, я буду чисто сливати всю катку, та і все. У мене немає бажання вообще малейшого Why you go with me? Do you know here питатися is тащити з AVP? цими підерами. Диви, що вони роблять. Шорт. Дараси позорні. Фу, сука, мразі. З чертами грати. Если сейчас нас затащат, значит вони не читаки. Диви. Ну, Ну, да. I think we should kick him. потому що вони виходять, знаючи, що тут хтось уже є. Понимаєш? Такого бути не може. А що если не спішить? Так ми не спішимо, вони спішать. А. Пропікують раніше. Ну. Таке теж буває. Але тільки не в наших сільверах. Ну диви, ну.
Фу, сука. Ну от откуда він знає, що там чувак? Откуда? Ти бачив Грену закинув Да. і, блядь, вибіг убив? Ну чи Да. так? Репорт, читер. ВХ. Саблезуб. We must work together. Okay, go B, go B, go B. Окей. Ты там на шифте или на шубе? Шорт. Грина прилетіла в тьомку. Мінус прикритий спину. Та їбать, мене тільки що накоцали в окно. Так я тут 16 хп вообще. Сосать, уйобок, Тихо. блядь. Так вилетів на мене, ти поняв? Тихо, Приїхав. тихо, тихо. Я на Б. Шифти. Я теж йду. Планти. Тихо. Хорошо, що ти сразу не начав этот бігти, потому що я тільки сраку замітив його в окні. Ну вже не в суху вже радує. Блять, якою ціною нахуй. Ото надо нам не спішити і вместе работать. Да пизди. Now is the Вони вилітають тупо, блядь. Префом сразу же. В одну секунду. Батя молодец, конечно, со смоком. Підер. Шорт или пи. Репорт заблизу. Опять? Бачу. Я, блядь, сука, под флешку вибіг, він мені в голову дав. Що за нахуй? После КСК я піду похаваю, короче, а потом зайду до вас. Ой, блядь, И зря откуда ты вышел. Грена полетела? Да непонятно. А, ну понятно. Тут уже трое. Все, мстився трупик. Довго тебе чекати? Коли. Ну, Що, я після. піду похавати по КСК? Да. Ну не знаю. Пошел нахуй. Ой-ой-ой, пацани, щось ви розігрались. А що, шорт ТВП? Серый шорт. Що ти так високо блядь? береш? Флешка? Піздець. Ну це не читак явно. Щас вийшло. Це походу чуєш, хто-то звання Сейф, восстанавливає. Сейф, please. Please drop AP. Green, please drop. EVP drop. No IP, no IP. Долбоёб, у тебе денег хватает, блядь, купи Я тебе авак. не дам IP, пошел в жопу. Тебе денег хватает, блядь. Найс, тема, блядь. Да сейчас ты сольешься, сразу сдохнешь и все там не... Да ладно, а ты не сольешься, нет? Да нет. Я для себя Да. зарабатывал деньги. Хорошо, Все, молодые люди, проходим на Б. Сейчас посмотрим. Но если умру, заберешь. Да, зря я виліз. Там ще один. Танул.
Но він не здох. Та йому просто повезло, бо я його прикрив там і прикрив тут. Коли я вискочив його, блядь, оцього підара на машині вбив. Ти з вікна пікав, да? Він? Ні, він з дверей. Ти з вікна пікав. Ні, я теж з дверей був. Ну я потім здох. Ну, я убив типа на машині і убив типа ззаді, коли не сказав. Ну він там догорів більше. Я на шорті. Окно. Окно Б. Plant, green, plant. Нахуй сібав. У мене вопрос, вони ілі чити вирубили, ілі ми просто почали люто тащить. Ебать наклейка, это у типа чувак, типу, бородой, типу, сігу кури. І у нього на голові шапка, но вона тупо в формі гандона, нахуй. Ладно, убій. Та, на лбі. Угу. Ти з чим був? Калашом. Угу. Чесно спизжений. Слева. Не слева. Що то за шум був? Плент, purple плент! Nice team, Dexter. Блин, сети, последний сети. Don't pick. Блять, сейчас вы могли в одну лайн снять нас. Могли б. Сейчас бы быстро катка закончилась. Охуеть. Ёбаний рот. Не успіли, походу. А, ні, повезло. Сорі. Нахуя? Ты зачем это сделал? Та я случайно. Я сейчас тебя зарежу. Не надо. Двое лонг. Один в- Отпусти меня, тупой! Один в ямі. Чего ты меня... Де ти? Все, бля. я ужу. Він уже пройшов. А я, блядь, лапер прицелен лонг. не пойму, почему я застопался. Яма лонг. Сори, без обид. Заебись. Сити зашел. Ну, цей раз не повезло. А я, блядь, не понял даже, що за хуйня. Чого я, блядь, не можу вліво-вправо піти, а він, оказується, передо мною сів, блядь, застопав мене. Йобаний шаг. Попроси, хай тобі щось дропне. Та нахуй. Як він там казав, він свої деньги зарабатывает для Очко. себя.
Зеленый, опять ты? Бокс. Шорт. Ой, плент, а. Фиолетовый, где ты ходишь вообще, Ишак? Иди быстрее на Ебало, закрий сам шаг. ноги. Ха-ха, украинец, рот закрой свой. Хахо. Сосать будешь. Общайся попроще. Оранжевый, тебя кто-то оскорблял? Кто первое место в табе, скажите, пожалуйста. Ебать, Покажи что ты пятый нос человек. задрал, дрочер. Покажите мне номер один таба, покажите, пожалуйста. И кто у нас почти его в табе еще? Чё, блядь? Так, и що, ти маєш із-за цього право оскорблять? Чмо? Оранжевый просто базарит дохуя. Показывает. Бомба на этот. Не-не-не, він на міду був. Да. Ну слухай, Не бери револьвер, не бери, не бери. Просто не бери, забудь про нього, що взагалі таке оружие є. ага. Ба, тепер він пососав. Оранжевий нахуй синього. Ага. Перший нахуй. Що там оранжевий, хто на першому місці? Ребят, это я. Ну так понял. Тут это, з Б заходять. Хелпанить. Ага. Ай, блядь. Я соберу, дайте я выйду хотя бы там на третий. На Б всі. One tunnel. Охуеть. Чуть не впав. Дяко. Ну як бачиш. Ба, тепер мовчить оранж. А, він щось сказав, ні? А то я його замутив, хуй пойми. А, походу бокси. Інфо на Б. Опять троє в тёмке троє. Ще тёмка. Сіті. Пошел на сіті. Чекайте шорт. Заебись. Шорт есть. Бомба на Б. Прошли, Мид. Даник. Фу, мид. Ще один мід. Походу. Окно. Оу, щит, мен. Блять, котик, моя ножка занемила. Ты хочешь забрать? Давай. Good job пишеться не через B. О, нет. Нет. А, подожди. Good job. Нет, не через две. Одну. Job.
Джоб, По-моєму, через одна. Загугли. Я знаю. Мені не надо гуглить. Можеш сам загуглить, якщо не вірний. Нога. Що там? Там ще в ямі є. В смаку один і в ямі один. Сіті. Та я вистрелив по ньому, що за хуйня КС, блядь. Фу, сука, параша єбана нахуй. Сука, із гана фігурку сліплю, і то лучше, блядь, чим ця ігра, нахуй. Твою мать. В дим упав. Споткнувся, блядь. Да-да-да. Що він речить? А чо не лежить? Положи його на кровать, хай його. А, так на кровать удобно, бо тобі так сядеш неудобно буде. А, він хоче втекти, походу. А, ні, все, ліг. Ну все, ти тепер 5 часов будеш так сидіти. 15. Ну да, 15. Бля, Танел, шорт. бокси. Короче, ти ласт. Алло, інфа тобі. Киря, що таке? А що в нього світ походу потух? Чо в нього світ потух? У сірого. То що літають, не значить що. Алло. Да, я тут, а там мене, блядь, перепад. А, перепад это напряжение. Я же вилетів. Понятно. Че, я вже заходжу. Ну це ж буває. Мгм. Слухай, а ти это, комп запитай напряму, без перепадів всяких, или в тебе блок питання здохне? В смислі, напряму. Напряму, без... У мене, якщо буде... Ні-ні-ні, у мене, якщо буде перепад напряження, у мене згорить комп. У мене така хуйня була. Да? У мене ще ні разу не було такої теми. У мене було таке. Хоча у одного колеги було. Ну це перепад був із-за того, що дощ хуярив. Дивись, я ж тобі кажу, я із-за того, що в мене тут нестабільна... А, опять Тёмка. І Из-за того, что втонув. нестабильное напряжение, я лучше, блядь, сделаю, перестрахуюсь лучше. Но в мене ще й в блокі питання встроєний датчик перепада. Ну це ж я ж за що і хотів сказати. То якщо що не так, так в тебе комп спасеться за счет БК этого. Сліпу вбив він мене, він. Чесно? Не понял ніхуя. Повтори зелений. Это я не к тебе. А. Я лучше, блядь, хай у мене буде перепад на... Це... Оця хуйня, короче, да. Ограничить їх перепада, блядь, лучше хай в розетки буде і в блокі питання. Понимаю. Потому що я... Походу буде лишній лонга. забираю Лонг, кота. лонг, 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 лонг. Сука. Що ж мене так не летить? Чек шорт. Та Лонг така бомб. сама хуйня. Лонг бомб, блядь. Яма нахуй. Яма. Даже дойти не встиг. Ну я одного забрав. Бомба на лонгу. Один хай Санька, шорт тобі чека. нормально? Ой. Молодець. There's no stopping us.
хотіти в глаза подивитися, зелений. Ти Я його его вбив. даже не заметил, я очень... Этот взгляд. Фу, блядь, Мішка, не зівай, те з рота воняє. Закинь йому туди м'ятну конфету, він ахуєє. Я йому щас ополаскивать для рта, блядь, этот, залью туди нахуй. Laying down smoke. Походу лонг. Да. І цей Дальше. лонг. Ну, шорт. Єбать тут. Лонг! Help me. Шорт, блядь, двоє. Шорт двоє. І лонг є. Ласт лонг. Ой, блин, извини. Блядь, зеленый, ты испугал меня, блядь. Сорок хп оставил. Бомба на міду, що ви гаваєте? А! ЕВП. Без Ну ладно. Блядь, ничего, мабуть, мы вряд ли выбьем, да? У мене тепер є непосильне завдання, знаєш яке? Окей. Револьвер статрек. Іцбі танул, багато. Ну, нахуй. Танул є. Я їбу. Да ну нахуй. Тут чари. Альфа. На ББ. Та, ще сіті. Я їбу. Та що за пизда нахуй? Нічого страшного, не в суху. Це стопудов. Ну то да. Надо на мираж. Мать, а що за... А, ебать, а що з пінгом, алё, блядь? Так в теж перепади, то в те і Wi-Fi YouTube каже. Ку-ку. Втрачене підключення, нічого. Це пиздец. Ну сейчас у мене стабільне напряження, а чого інтернет почав лагати? Може із-за погоди? Бо в мене вітер тут, я не знаю, як у А в вас, у мене тебе вітер тут оптоволокно пиздец. или кабель? Може і дощ буде скоро. И нет, оптоволокно или кабель? Кабель? Мобільний. Ебать, так стопудов, те і нет тютю. Я ж ти казав, що я, блядь, на мобілки У сижу. мене на мобільному, поняв, на мобільному стріми вів. І КС же грав вже, поняв. Так воно Ага. кожних, мабуть, 10 або 30 хвилин так лагало, що тільки перезапускати приходилось, всі скатки викидало. Поэтому я такий, да ну нахуй. Ну, я не стрімлю, у мене 4G+, в принципі, мені нормально. А маєш теж 3G? Ой, 4G. Мішка, ти куди сібався? No stopping us. Що за м'ясо? Хай тім. Кілоголд. Ількек. Чебурек, блядь. Катка пройобана. That's the way we Думаєш? do it. Я револьвер взяв. Понятно. Не катка, а раунд. Чи сразу катка? Ну да, правда. Ти мені скажи, нахуй ти його береш? По кайфу. Та це ж параша, блядь. Хуйней страдаю просто. Я так і понял. А хуль мені дрочиться. Я не кіберкотлета. Ага. Так я тоже.
Ой, а там пацани дають по їбальникам. Мені юз по кайфу. Балкон. Да. По одному кілу забрали, хорошо. Мгм. А, в тебе помощь. Чи ні? Чо, у мене я вбив? Мгм. Иногда с револьвера четко этот никаться на банане за картонку и на обум так и кисовапы прострелом ебашить. Можно Блядь, там просто, ти, можно поки один просто, вистріл зробиш, тобі вже 3 зроблять вистріли. можно просто заместь авапы, не, вместе с авапой брать Там револьвер. прориваються. Я понял. Держись. Триплу въебал уже хорошо. Да? Ну да, красава. Минус раз. Сейчас еще Серегу завалять. Та в мене хп лол було. Grenade out. Потом бабушке покажем. Grenade out. Flashbang out. Smoke. Throwing fire. Да твою мать, скаут, трочер. Deploying flashbang. Еще слева один. Угу. Дивіться в канале. Оп. Сзади тупий, що прикол. Просто почу. На эй, эй. Live grenade. Канал чистий. На спавні один. На двоєму. Потримай. Ще слева. Паникуй. Давай, Клад. Запрыгни на балкон. Або на пси поднимусь на шифте. Твою мать. Балкон. Красавчик. Good job. Сюда, їбать. Шачко сузовий, да? А в мене ці, блядь, ладошки запотіли. О, так це ж хорошо. Холостяку вообще Чего? отменно. З маскери надо, да? Да-да-да. Дружині флешку. Deploying flashbang. Throwing fire. Throwing a grenade. Incendiary out. Твою мать. Grenade. Flashbang. Throwing flashbang. Мене вже со скаута сняли. Що за скаут? Може муха? Муха, це і є скаут. А що скаут, якщо вона муха називається? Чи со времен CSGO? Помпі. Ні, CSGO якраз теж скаут називали. Ну це ж ми мухою називаємо. Ти не А ні, поняв. всі, з ким я гуляв, називали муха. Так з ким ти гуляв? Я ж маю на увазі, що эти іностранці теж скаут називали. Так то іностранці називали скаут, тому що у них немає слова муха. Угу.
і в них, мабуть, ця снайперська винтовка називається скаут. Ні, може SSG це Scout Gun, може чув. В смислі? Ну, SSG як розшифровується. Може Scout Gun. І там ще одна S, як це розшифровується. Снайперська Scout Gun? Ні? Хуй його знає. Maybe. Твою мать. Що ж ти там сова прийнята? Там 3 стояли. На балконі. Твою мать, тут, конечно, нашого захуярили. Вони на Б. Чо, блядь? Ото отак. Вони на Б. Та й ви, наверно. Ветер смореду, ветер смореду. Що це? Башкой бьются об стену. Ну реально сбивки валяются. Тебе хоть не... А як же домашка? We are doing this. Let's go, let's go. Не на псы. Throwing flashbang. Throwing fire. Incendiary out. Throwing flashbang. Flashbang. Throwing smoke. Твою мать. Flashbang out. Вони. All right, all right. Counter-terrorists win. Nice. That's the way we do it. For Queen and Country, man. Flashbang. Throwing flashbang. Throwing fire. Throwing fire. Grenade out. Шо? Та я дебіл. Я нажав дві кнопки одновременно, случайно, понял. То есть, я нажав і Laying down smoke. прицілиться і вистріл і ще раз прицілиться. Тобто в мене вийшло, що я, блядь, нажав Throwing fire. другий раз прицілиться, блядь, і вистрілить, і воно засчитало тільки кнопку прицілиться і все. Смоки дают на мид. Пушат. Я там. Fire in the hole. Laying down smoke. Балкон. Прям близко. Сука, сняв мене. Халапер, балкон. КВП-мен, під. Тут. Еще один. Яма. На пленту слева. Left one, maybe. Либрери.
Good job. Що? Здох? А що? Що? Ну, все нормально для котов це. М? Ну і тобі ж легче освободитися від цього коту. І він буде валятися на этому. Incendiary out. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Ти живий, Серий? Угу. Ніхуя. Throwing smoke. Throwing flashbang. Секунда. Апси двоє. Ага, випрыгнув. Прям здесь. Один шорт, maybe. Балкон на пси. Throwing smoke. Maybe. Андрюха дзвонить. Easy lemon squeezy. Ольо. Буде, ще не начали. Да, сьогодні в силі. На воскресенье в планах занятий. Це точно. У мене поки диплом не зроблю, нормально освободитися не буду. Поняв? Понял. Полдня полдня диплом, полдня Юли. Как всегда. В воскресенье можешь даже не пытать. Знаешь, ты только что сказал, что из-за диплома пока что ничего планировать не можу. Хіба що стріми. Це максимум, що я можу планувати. Smoke. Есть така хуйня. Хорошо сделал, хорошо. Да, без Б, но тільки дайте спочатку з дипломом роз'їбатися. Угу. Та до 20 числа цього місяця ніяких пару днів. Да. Не. Не. Ну, по суботам все в силі. Не, там, если б там чепухня була, я тебе говорю, до 20 числа. Прям хард. Да, да, конечно. Не парься. Ты по поводу цього не парься, конечно. Потому что ты думаешь, мені хочется той цією хуйней этот сидеть заниматься. Grenade out. Throwing fire. Flashbang. Flashbang. Да. Throwing flashbang.
Город дабл мид. Давай, будеш? Кажу, 7 дней. Ждать? Ага. Давай. Банана. Твою мать. Єбать, мені прям молік в морду кинули. Ким балакав? Андрюха дзвонив. Буде іграти, ні? Да. Понял. Понял. Чувак, ну ти ж бачив, як это, в морду молік кинули і в смокі мене дробашом запиздив. Алло, чув? Да. Ти що? Не чуєш мене чи що? А тебе через раз чутно. Це ж інтернет може бути. Може. Пінг 89, що ти хочеш? Мід. Шанс. НП. Душно. А чё? Всё? Юля тепер заарештована. Вона оккупирована котиком в плані подушки. Тобто, типа, котик в плані подушки лежить на ній, цей, вона лежить на коту? Не, наоборот. Дабл. Твою мать. Апси двоє. Перри, там ще справа був один в каналі. В каналі. Голова в каналі. До побачення. Та я приліг віддихнути. Канал вон. Піздець, А, блядь. зліва. Апси заходи. Ева! Лева. Ти що делаєш? А ты что делал, плохой? Тобі ще сказали слева. Там с двух сторон. То? Надо було, каже, пораньше. С двух сторон шли. Ладно, окей. Ні, ну той же Пошарю. знизу був. Прощаю, ка, їбать. Ніхуя ти себе возомнив. А лапа? Там двоє. Мінус. Бомб не дал. Second mid. Канал, двоє. Да, там. Наверху ще один на мостику. Крышот поставил на мосту. Мід. Ти що? А я їбав там виходить, там ще двоє мене як за... Да, согласен, но все одно. Іде, ниже. Мостик. Да, там. Мид, чекни. Хорош. Мостик. Слева псы. Почти. Красава. Підорас. Тебе. Ні, ну в принципі я поки на першому місці, мене це радує. Слухай, а ти можеш кожен мій стрім з таким акцентом базарить? Зачем? Я їх чисто тролю. Та ти не читав цей чат, коли я написав, як ти вбив тіпа. Хорошо сделал, молодець. Не чув. Що ти казав? Ні, ти там прочитай сообщення, подивись, як я написав. Go middle fast. Left. Куда ти прешь? Fast. Oh, Пиздець. Я на... Ой, на Б побіжав через... Свої вбивають своїх. Це ж блядь. Я не знаю. На Б сидить один за стінкою, давайте, бігом, хлопці. Котяра, блядь, наушники мої скинув. Ну що? Один на А сидів. Тоді плентіть, а чого ви?
Дивіться, апси може бути. I planted the bomb. Apps maybe orange. Or short. Виклик. Check apps. Тобто апарт. Апарт. Attention. Конь. Ти живий? Ульо. Ой, блядь, уже катка, да? Уже игра. А куди ти відходив? Без спросу. Пописать. Ах ти ж пісун. Я иду пойдем. Твою мать. Ну я пойду по пісун. Да что ты мявкаешь? Что такое? Алло. Ты здесь? Grenade out. Grenade. Throwing fire. Flashbang. I'm throwing fire. Smoke. Сука. Ван банан. Сзади серый. Серый сзади. Да, сзади. Банан мах. Найс. Ласт. Лефт. Переебаш. Найс. Чтоб ще плюс добавили грошей. Думаю, чё кіт мявка, понял? А він, короче, толстий, понял, не може запригнути на подоконник. Тихо. Бо знаєш, що я думаю? Ну лягай тепер. Просто він тепер до нас моститься. О, все, ліг на бок. Пёрпл. И в бомб. Тейк був. Подожди, Юль. Що? Ну, типа, успокаиваются. Хозяева ще рядом, типу, от він до нас і вертається. Панту.
Ловиш Сейчас в одну линию. Есть. I'm throwing smoke. Давай, делай. Throwing a flashback. Делаю, брат. Найс. Ежик в тумане. Парли жопы. Пулемет не забывай. Я вовку. Що він? Убив. А, то не він був. Єбаш. Надіюсь, він зараз не до мене залізе. Ну. Красавчик. Молодец какой. Хорошо сделал, хорошо. По кайфу їжджу. Може йому корм надо дати. Ти. За те, що затащив раунд? Попробуй. Він. Може не Що ти откажеться. боїшся? Та це ще не час. Він з самого утра, точніше, Джи, а ти откуда? більше не хавав. Там просто. Що, не хочеш казати йому откуда ти, сірий? Інтрига. Твою мать. Єбать, коли я 16 кілів набити? Оце тоді. Там ще слева наверху, я на ящику був. Може вже знизу. One plan B, left. Видел. Ну, Лево, салапай не пикай. И в одном. Я його розпахав. Перепригни. Салапи його там. Та все. Ще мід. Сірий, спина не крита. Бою. Маринуй. Канал. Спина. Last on B. Take bomb and go away. Last. Time. Давай сделаем. Take бот отвечает, да? Плант. Иди в яму. Я в яма пошел. Походу справа. Да. Слышу. Мид? Красавчик. Хорошо, молодец. Тупо ви двоє гуляєте. А, ну да. Надо дроп дать. Что вы? Нормально. Що? Что говоришь? Иди пока. Let's go, let's go. Сенк? Тебя очень плохо слышно. Thank you, my friend. Не тебя. Бачите, молодець, на. Илькека слышно плохо. Бать, як я ще... Throwing flashbang. Flashbang out. Smoke. Ебать шальная. Throwing fire. Спину покрою. Охуеть. Что это делается? Лево. Лево? Да не.
Да. Ти не геній. Та пулеметчик с Снегиневым. Блу, чек слева. Снегиневим. Хорош. Ай, хорош. Парни, я без щитов играю, не Палм. баньте меня. Церква. Он Найс. помолиться зашел. Ебать, трейс въебал. Good job. Давай, молодец. Удачи мне, парни. Походу я левел. Удачи. лапнул. Оп. Да. Що ти не ход дальше? Апну? Да, апнув. Ну можемо в розминку сходити. Ну, Розмин? типа на карти майстерні, як в прошлий раз. Якщо цікаво. Ну, можна буде на півгодини відлучитись. Куди? Тільки зачекай. Хорошо. У мене є для тебе карта класна. Не, понятно. Що таке? Що ти имеешь в виду? Ну така ша, понятно. Ну що, Хочу карту. запускай. Щоб я скачав. Угу. Я запустив. Мгм. Що, до мене хочеш? Ну сиди, тільки не падай, блін. Голова до уха. Мяу котячий, да? Реально як з дитиною. Що з дверима? Що це за хуйня? Не поняв. Ладно, похуй. Тапок на воду сюди. Ебать, или попал нахуй. Это, братья дюймовочки. Да-да-да. Ты ж понимаешь, что по карте тут от 3 часа можно было пиздячить. А, так я, блядь, на мираже, поки з точки А в точку Б добіг, бомба взорвалась, блядь. Так, на А ходим, да? Чи на Б? Не знаю. Не, ну, куда хочеш. Пускай це буде А. Хорошо, що ти так сказав, бо я вже сюди біжу.
Ніхуя не видно, нахуй. Сука. О. Ух ти, ёб твою мать, що то за блоха пригнула тільки що? Ого. Блядь, я хоть попадаю. Не знаю. А, попал, значит. Це пиздец, блядь. Тут таке кардіо, нахуй. Ну да. Згоден. Особенно по ящикам поки. Так що сідай тоді, в тебе запустився. Come on, let's go. Блядь, а що лампочки так хуйово освіщають? У мене юсп чорний аж. О, все, нормально. Запригни, ёпки. То може із-за того, що так як це этот, чуєш, мапа із майстерні, то воно эти анімації. Тені, Погано. тені хуйові. Та там вообще плохо, якщо чесно. Ну я от в тень заходжу, у мене, блядь, вообще юсп чорний, тільки наклейки видно, все. А там з усіма скінами так. Ой, бля, сам себе слепну. Чё, блядь? Ебать ты пиксельный, нахуй. Та твою ж О. мать, нахуй. Всі в голову попав. А чё ты не стріляв, кстати? Я стріляв, Пулери один раз. долітали, чи що? походу. Ну видно, що з этими. Походу із-за того, що як уменьшалися эти рельєфки, модельки всіх этих стволов, так воно трохи попортило стіни. І модельки самих этих. Або це просто воздействие того, що Ти там? Я тебе даже і не замітив. воздействие того, что это получается так, как модельки маленькие, а тень большая. Воздействие тени на это. Та хуй знає вообще. Вот ты зашкерился нахуй. Ой-ой-ой, не-не-не-не-не. Чуєш, а ми з тобою заходили на Міраж 45 градусів? А ну, щас подожди, мені дзвонять. Іграємо, тільки я поки без них. Ага, играем. This is our fight. Пинг из-за него скаканул. Потому что він же ж на мобильному, а и він же ж сервак создал. I'm planted. Алло. Ти ж не забувай, що ти этот адмін сервера. Бля, І із-за того, що ти позвонив. Ой, тобі позвонили. В мене ж пролагало піздець, так як і у тебе. а. Та да. Ну все, вроде нормально. Та ні, пінг до 109. Кажу, на карті під 45 градусів Міража грали. Go, let's go. Ні, не гуляли. Я пам'ятаю, що ми на мережі з водою гуляли. Да, зайдем протестировать, угарнеш, блядь. Ага, хавать ти коли будеш. А сколько сейчас времени? 10 минут. Ну, тоді следующий раз, коли там получится. Підарас. В голову попал. Ага.
Ой, бля. Коротше, як буде сміна команд, можна буде на Б бігати. Ти типу розрішаєш? Не, ну типа, если хочешь. Я We тебя must work питаю, together. если захочешь. Можна. Если нет, то будем на А бігати. Можна буде і на Б, тут в принципі, що там рівні ті. 3 кілометри бігти. Угу. Блять, у мене даже не видно пуль. Ёбаный. А їх должно бути видно. Ну, типа, коли стріляєш, даже не видно, блядь, як воно в стіни там стріляє. Ебать, як ти поняв, що я там, що мене прям видно? Шапку побачив. Я твою тоже. Я такий думав, ти там сидиш, наверное, з ножиком, зараз попробую прицелитися. Тільки довго целився. М. This is easy. We kill them and then we go home. The guy's out. Блять. Не долетіла, сука. Ця хуйня не долетіла. Звук такий п'ю. Історія ігрушек, версія 2.0. Та що ж ти, сука, делаєш? Такая вообще-то версия игрушек, другая часть тоже есть. Та я шучу, 2.0, алло. У нас уже 4-0, наверное. Ні, в нас 6.1. А, ну да. Давай, быстрее, хочется ему подсрачно катать, чтобы он быстрее бег. Є така хуйня. Опять мы там упал. Ебать, дым черный. Шо, блядь? От ці, наверное, ж ті самі краби з модельками. А ну ты сейчас выйдешь, у тебя дым черный, не? А ну-ка. Не, с той стороны сирый, а с другой стороны черный. Ебать. Сірий. Я думал, кстати, по скидке купить игру Паникор. Попробовать. Яку ігру? Паникор. Це що за ігра? Типа игра, хоррор, стелс, короче, типа там тобі надо. Ти можеш, типа, там играть в цьому, як в. Ну, типа, з друзями, тільки тобі надо буде от в самій ігрі з включеним мікрофоном ходити тихонько. О, блядь, що? Потому що коли ти який-то малейший шум іздаєш, там от на стекло наступив, десь там, блядь, двері. А, відкрив, скрив. походу Мармок Ну. таке гуляв. Та, монстри ходять, типа, поняв, і там тебе вбивають потім. Прикольна хуйня. Я бачу, як грали, типу, в цьому в Тіктокі. This is what we have been working for. Там, типу, щось, это... Бабушка якась зла. Із-за цього Не, не всього. бабушка, там этот самый, типа, монстры такі ходять, короче, чотирьохлапі такі здорові, короче, і вони, типа, на всякий шум реагують. Ну, или если тебе плотно замітять.
А вроде бы чужие есть такая тема, не? Ні. Ну, коротше, зайдеш в інеті, можеш подивитися потім на перекурі. Ну, типа, щоб ти поняв, про що ігра. Що ти мявкаєш там? Іди ляж, лежи. Кому лежит? Я на вулицю його не випущу. Та я про кота. Тому що він, блядь, я його раз випустив, він по під'їзду як наче бігати вверх-вниз, блядь, що я там його єлі поймав потім. Блядь, да що ти хочеш? Ух, їбать. Як ти не попав по мені, я не знаю. Спешу. Доіграти в катку. Блядь, давай свет включу, чи що? Що ти хочеш? Де ти є, блядь? Forward! Мявкать хоч научись нормально, блядь. Что с тем не так? Та він мявкається так. А чё, забавно. А, В чем проблема? Мелко. ні, ну то знаєш, коти нормально мявкають. Мяу, мяу, мяу. А цей Як козочка, Як да? козлик, да. Ай, блядь, а де ти? Ти в ямі We опять? cannot be killed. Бывает в жизни огорчения. Блядь, кросовки мої перевернув, заїбав. Не, ну він же взрослый, вредный. Прямо Ага. хозяин. Що йому кросовки надо, блядь? Що, ходить хочеш в них чи що? Так вони вонючі. Їх стирати надо. От ти, блядь, неугомонний, іди сюди. Не кричи, я тут оглохну. Сука. Що таке? А заїбав він мелко. Тобі не чутно, як він мявкає? Чутно. Но через раз. I'm planting the bomb. Все, у мене нахуй. Все? Спокоївся? We will dance on your graves. Кстати, кстати, Знаєш? чуєш, а ти не пробував этот прикол, коли бомба взривається, на якій дистанції вона, типу, дійствує? Так же само. Так, як і на обичних людей? Move it, move it. Було б прикольно, такий плюх. Угу. Баба! Стоїш на шорту там на ступеньках. Вони так пум, як петарда, да? Да-да-да. Чого ти на мене обіженими глазами дивишся? Це, получается, мы с Юлей по очереди кота успокаиваем сейчас. После того, ну, типа мы это... Він вам цього не простить. Ну да. Бистро було, да? Угу. We are out of here. Да, Мешко. Обіженка ти. Ой, трусішка такий, капець. То есть... Ну, хазяйка розказувала, що типа
Коли якісь взриви або ще щось біжить, ховається сразу. Ну, друга кішка, типу, пофігу. Let's А go, цей біжить fellas. сразу ховається при малейшому шорохі. Та ні. Я навіть той самий пакет достаю, починаю там. Так куди Ти ж не мене? забудь, що на Б. Точно. Блять, куди я побіг нахуй? Я вже по міду піздую. Ой, блять! Єбать я пригнув нахуй, долбойоб. Так, минута 30, я успію. Я успію. Ніхто ж міг не відміняв. Я бегу. Я веселый таракан. Все равно ты не попал, косорылый ты пацан. Я веселый таракан. Я бегу. Ну, я уже почти на Б. Темно, як в негра в жопі. Воу. Щоб так в ММ гуляв. Хорошо, я б з радостю. Let's move out. Чого там? М? Ну, та він в монітор дивиться, як я граю. Мій теж любить це робити. Ой-ой-ой-ой. А тепер дивиться, як я мишкою вожу вліво-вправо. Да, це мишка, ну не та мишка, якщо що. Я за тобою слідив. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Що таке мішка? Єбать, такий взрив від гранати маленький. Я просто представився, був здоровий. Зрив. Laying down smoke. Чутно, як він мурлика, ні? Ні. We're on. Це ці лапатохи малі. Лапатохи? Ну чо, малі йому годік. Ну да.
Да, дохуя урона, конечно, нанес. Ну, 74 оставив. А я тобі скільки зніс? Як ти думаєш? Ні, греной там или как-то. Вообще ноль. А вообще не попав? Не тім, не тім. Понял. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Надо буде з Мішкою так сісти колись за комп і включити йому відео з котами. Ти Як він думаєш, буде. йому воно... Это... Цікаво. Буде. А мало ли, а вдруг. Ну да. Чого то, Мішка? Nice. Вот ти любитель чухмариться, да? Right, lads. We're on. Ножи будто бы с эбонита, нахуй. Що? Ножи будто бы с эбонита. Чернющие. Та-да. Ну, кстати, коли в тунель забігаєш, ти світлим становишся. Чуєш, подивися, зверху там якась хуйня, типа як щипці над машиною є. Блять, мені інтересно, вона раніше була, ні? Побачив? Нет. Блять. Та й всі. Мішка. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Throwing smoke. Цей смок це що то з чим-то. Да. Ты шо, ты шо? The clear, lads. Так. Ты ж не ляжь. Все, Пора. пора кончать. Пародия на этот... На смог, блядь. Let's give it to them, boys. Чисто Так, а пук. Ні, таке чувство, як вроді хто бичок кинув. Мгм. Ой, що ти крутишся так? Крутиться він. Витягнувся щас як сосиска, блядь. Тобі удобно? Smoke. Flashbang. Incendiary. Дерпнуть мене рішив, да? Ебать я маленький. Сука, гномик. Мальчик з Так, пальчик. все. Так, дякую тобі за гру, а вам дякую за перегляд. Даний запис стріма буде зберігатися на моєму YouTube каналі. Уже не перший, так сказати.
запис. Тому, а якщо ви. Так. По черзі. Якщо ви дивитесь запис на моєму YouTube каналі, тоді натисніть на підписку та дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про майбутні записи, завантажені мною. А якщо ви дивитесь через Twitch, то натисніть на сердечко і ви не пропустите майбутні стріми. На все добре.